Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, бачу кожного свого учня, свого випускника,
І від кожного струменить скільки життєво важливих запитань, відповідей на які ніяк не отримаєте заздалегідь. Зачекайте. І кожна пара учнівських очей вплилася в моє серце як клас особливий, запальний, енергійний, нестримний, але ж і мудрий, цілеспрямований, доброзичливий. Залишайтеся такими. І з кожної пари учнівських очей струменить найважливіших три дороги у житті – до мами і до родини, до школи і до людей, та, безперечно, до самого себе. Простуйте ними. І я звертаюся нині зовсім не до порожнього класу, а очі в очі, серце в серце до вас, мої любі діти, сьогодні ще діти, бо завтра за порогом іншого, незвіданого, цікавого, доросло життя ви не знайдете найдорожчого – дитинства. Де воно? Сховалося, заснуло, заблукало, каже, що в гості більше не прийде, шкода. Та я ж не хочу сіяти у ваших очах смуток, бо ж кожен фініш – це, по суті, старт. А сьогодні у вас, ой, який непозабутній фініш – свято останнього дзвоника. Свято омите дощовою сльозою та карантинною розлукою, але свято осяйне сподіваннями долі щедротної. І в дорогу далеку, за звичим українським, благословляють матері вишитим рушником. А щорік особливий – той рушнички своєрідні. Символічні обереги нашого класу. Червона барва 11А – то любов класної мами. Бо ж особисто вишивала кожному з вас цей знак. А веселкові візерунки зримо вияскравлюють любов материнського серця, батьківську віру у добро і злагоду, у щастя і благополуччя, в успіх, у долю високу і дорогу далеку. Вам, наші діти, хай у віддарунок завжди бажаною станеться дорога додому і вдячною буде дорога до школи. А мені на спомин залишіть свій погляд. Пам'ятайте, що на світі можна жити без еталонів. По-різному дивитися на світ широким очима, крізь долоні, крізь пальці. У квартирку за воріт, від цього ж світ не зміниться ні трохи. А все залежить від твоїх зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць. Хай широчинь вашого погляду дарує повноту щастя, дарує безмежність любові. Я вас люблю. Неодмінно чекаю. І чекають на кожній партії вишиті обереги. Отож, до зустрічі!